Я оголошую вас чоловіком і дружиною. Оплески! Рома та Аня відтепер родина. У день Святого Валентина вони побралися. Амур цілився у цю пару давно, але потрапив у ціль не відразу. Раніше ми зустрічалися на вулиці, як потім оказалось, ми пересікалися взглядами, пересікалися по роботі. Ну, от случай, як-то 5 октября 2018 року ми зустрічалися, і з 15 октября ми почали зустрічатися вже. Амур попав. День Святого Валентина для нової родини тепер точно незабутній. Батьки не стримують сліз та емоцій. Молодята ж дякують їм за те, що навчили кохати, адже саме з любові починається нове життя. Не схибив Бог кохання у випадку Олі та Валери. Молодята віддали один одному серця близько року тому. Тепер нервують, переймаються за весілля гостей та за подальше спільне життя. Адже Амур цього разу працював не один. У напарники запросив Лелеку. А що, да. Що тут планувати? Якби? 14 сентября. У Чечелівському радці 14 лютого з'явилися на світ майже 20 нових комірок суспільства. Ще декілька хвилин і ось вона, новонароджена родина Комар. Чи готові ви створити сім'ю? Нести відповідальність за щастя коханої людини? За благополуччя в родині, дозвольте запитати вас, В'ячеслава? Так. Дозвольте запитати вас, Олена? Дуже готова. В нашій області саме у день всіх закоханих в цьому році назавжди віддали своє серце один одному понад 200 пар. Вони офіційно зареєстрували свої стосунки. У Чечелівському жраці, як символ вічної любові, молодятам дарували червоні троянди та намагалися віддячити Амуру, який знов заточує стріли та шукає нові цілі. Анна Вернігорова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.